3 года меня уже дед посадил верхом на лошадь, без седла, и она меня унесла за станицу. У роки війни 17-річного Олега Чернишова навчили стріляти з кулемета. Він відганяв ворога із західних кордонів, воював на території Польщі. У 45-му юнака відправили навчатися до училища при вищій кавалерійській школі імені Будьонного. До параду перемоги юнак готувався у Москві. Йде діло к концу війни, йде діло к победі. І от к нам в казарму ночью залітає дежурний і кричить: «Чого ви спите? Війна закінчилась, победа!» 9 мая Жуков принял от Кейтеля капитуляцию. Был подписан акт о полной капитуляции Германии. Політбюро вирішило провести святковий парад на Червоній площі. Ветеран пригадує, як ретельно готувалися до нього. Не лише прості солдати. Маршали Рокоссовський та Жуков не пропустили жодної репетиції. Кожен фронт став направляти своїх ребят. Участник поражений і по росту, щоб був, і грудь в орденах, от так от була. Они приехали под руки, мы жуковцы, мы рокоссовцы, ну их быстро отправили туда, в поселок Зюзино, там их стали тренировать, готовиться, потому что, ну что, машинам не пройти, милиции не проехать. 24 червня 1945 року рівно о 10-й парад розпочався. Маршали об'їжджали війська, які вже вишикувалися на Червоній площі. Потім пройшла піхота, а за нею – кавалерія. Олег Чернишов пригадує, як після урочистостей гуляв столицею. На зустріч йшли щасливі люди. Ветеран не приховує своїх емоцій, в очах блиск, а в голосі радість. Олег Чернишов на власні очі бачив, якою ціною дісталася перемога. Коли природа пробуждається і з нової сили все живе, то мне все чаще вспоминается далекий 45-й год. Его победный залп орудий взорвал ночную тишину. И лишь тогда мы ощутили, какую вынесли войну. Юлія Крупова, Владислав Тягун, Віка, новини.